5 липня зранку та до самого вечора небо буде ясним, без опадів. Малохмарність, пекуче сонце та надходження розпеченого африканського повітря формують на Черкащині аномально спекотну погоду. Середньодобові температури 25-28, що на 5-8 градусів вище кліматичної норми. По області встановлено нові рекорди середньодобової, максимальної та мінімальної температури. 2 липня метеостанція Сміла зафіксувала найвищу температуру поточного літа – 35,6 градусів. Наші пращури в цей день сподівались на дощ, оскільки він вказував на вагомий урожай хлібів. Гарний урожай обіцяв і місяць, який грав увечері, а вранці спостерігали за туманом. Якщо він стелиться по воді, буде хороша погода. Thank you.